Привіт, Марічка. Вітаю тебе, представництво Ukrainian у Запоріжжі. Вітаю тебе з днем народження сина та дякую за те, що робиш Україну нашою мрією. Марічко, привіт. Я вітаю тебе із представництва Ukrainian в Полтаві і Полтавській області, бо всі нормальні люди з Полтавської області, ти ж знаєш. І хочу привітати тебе з народженням сина. Ти супер, ти класна. Дякуємо тобі, що ти з нами, дякуємо, що ти твориш Ukrainian. Дуже радіємо за тебе і ще більше радіємо, що на планеті Земля віднедавна тепер плюс один юкрейнірівець. Це дуже класно, важливо. І він один із найсправжніших у світі насправді, бо ми стали юкрейнірівцями, коли вже нам було по 20 з чимось років, а він став ним ще до народження. Це круто. І це... Ну, коротше, я така за тебе рада і щаслива, що не знаю, що ще сказати. Просто вітаю і просто обіймашки, поцілунки і багато-багато сердечок. Марічко, привіт! Вітаємо тебе з представництва Ukrainian в Броварах. Ми за тебе дуже раді і вітаємо з сином. Ти просто супер! І ми раді, що ти робиш Ukrainian разом з нами. І обнімаємо тебе, цілуємо. Дуже раді, що ти з нами. І дуже щасливі за тебе. Ждем тебе в гості в Києві, або приїдемо до тебе в гості у Львів. Взагалі, просто обнімаємо, цілуємо, любимо і ждемо тебе. Марічко, привіт! Вітаю тебе з представництва Ukrainian у Львові. Вітаю з сином! Мару, ти супер! Дякуємо, що твориш Ukrainian разом з нами. Дуже радіємо за тебе. Міцно-міцно обіймаю і цілую тебе і малесенького Андрійка. Марічко, привіт з Коростишівського відділення Ukrainian. Від усього серця вітаю тебе з народженням сина. Ми дуже сильно тебе любимо і цінуємо, і дарую тобі таких рожевих сердечок. Марічко, привіт. Вітаю тебе з представництва Ukrainian в Києві. Вітаємо тебе з сином. Це дуже круто. Ukrainian би не стався без тебе. Дякуємо, що робиш Ukrainian. Сердечко. Марічко, привіт! Вітаю тебе з представництва Ukrainian в Закарпатті. Вітаємо тебе з сином. Ти супер! Дякуємо тобі, що ти твориш Ukrainian. Марічко, привіт! Вітаю тебе з представництва Ukrainian на Донбасі. Вітаємо з сином, ти супер! Дякуємо за те, що ти твориш Ukrainian з нами. Радіємо за тебе. Бажаємо щастя та спокою в цьому буремному світі. Річко, привіт! Вітаємо тебе від представництва Ukrainian в Гонконзі. Вітаємо тебе з сином. Ти дуже молодець. Дякуємо, що твориш Ukrainian і маленькі дива. Так тримати! Ха-ха!